Аби привчити рівнян до європейських стандартів та популяризувати серед мешканців роздільний збір сміття, Санком оголосив конкурс. Щоб приєднатися до такої акції та підтримати екологію свого міста, потрібно просто сортувати сміття у себе вдома. Ми запровадили акцію, яка називається «Стань європейцем вже сьогодні». Тобто людина, яка сортує сміття, може це сфотографувати, зафільмувати і надіслати цей матеріал до нас або в офіс, або на мет, на Майдан, або в будь-який інший інформаційний привід. Тобто це Фейсбук, контакт і так далі. Надсилати свої фотографії з роздільним сміттям рівняни можуть до 1 листопада. Кожному з учасників буде присвоєно номер, за допомогою якого шляхом лотереї й визначать щасливчика. Ця акція набуває розголосу, тобто зараз є лише один учасник. Ну, надалі, звичайно, просимо рівнян надсилати і не залишатися байдужими. Чому ми взагалі запровадили сортування сміття і запровадили таку акцію заохочення? Тому що зараз, як всім відомо, не працює сміттєпереробний завод і наше сміттєзвалище є перевантажене. Тобто завдяки такому збору сміття, це сміття з роздільних контейнерів, воно буде відправлятися відразу на вторинну переробку, без всякого сортування. Переможець акції поїде в тур містами Європи. Крім того, інші учасники також отримають подарунки від Санком Рівне. Любов Данчева, Вадим Друздюк, випуск новин.